Час нашого прямого ефіру вичерпується, але на завершення я хотів би вам запропонувати ще один сюжет зі сходу країни. На мою думку, він дуже знаковий, і тому я пропоную його переглянути. Ми виїздили проти ночі з волонтерською групою Людмили Семенюк. Везли хлопцям продукти, електрочайник, картки поповнення мобільних, кошти на дизель тощо. Бо знали, попри гучні заяви високого начальства, забезпечення армії та силовиків залишає бажати кращого. Спершу відвідали наших морпіхів. Передова за 1,5 кілометри. Обстріли регулярні. Розвантажились і рушили далі. До бійців першої танкової. Зустрічаємо старих друзів. На харчування не скаржаться. Держава дає, та й волонтери не забувають. А от з формою – проблеми. Одежда большая, то есть не по размерам. Вот конкретно у меня в взводе много, там 48,6, 48,3, допустим. Они больше таких ростовок они дают, как 50, 55. То есть приходится ждать, потому что ну, нету таких размеров. Насчет обуви тоже, как бы, у меня у парней 41, 40 нету размера. Но дали 41, в принципе дали, ждем обмена. Проблема не лише з розмірами, а й з функціональністю, бо хлопці не на парад збираються. Якщо взяти, ходити в ній в часті, вона нормальний варіант. Ну, в польових умовах вона особо, то вона не годиться. Вона, во-первых, світла, я просто, допустим, мене не устраивает, конкретно за себе скажу, тому що вона світла, вона швидко пачкається. І, ну, ви самі знаєте, тут проблеми, в принципі, постиратися, ти кожен день не постираєшся. Я, наприклад, в такій хожу, тому що вона мене повністю устраивает, вона відповідає. Живуть зенітники першої танкової у наметах, опалюють їх буржуйками. Але Держпостач і тут підкачав. Неефективні виявились державні пічки. І знову виручили волонтери. Буржуйки, опять же, волонтерські. Те, які как бы, виділялись конкретно для палатки, моє мнение, вони не відповідають. Так як площадь палатки большая, вона маленька. Те, які нам дали, изначально оно стояло, ту, которую они дали, но это буржуйка для того, чтобы готовить кушать, но не для палатки. Благодаря волонтерам, опять же, буржуйки есть. Втім, на державній пічці хлопці готують чудовий суп, запрошують нас скуштувати. Ми, звісно, не годні відмовити. Дуже смачний, поживний, справжній армійський суп для справжніх воїнів. Ми теж до нього примазались, до цього справжнього армійського супу. Спробуємо. Дуже смачно. Пообідавши, рушаємо далі до бійців 72-ї механізованої бригади. Нульова позиція, передова. Терористичні диверсійно-розвідувальні групи регулярно перевіряють наших хлопців на пильність, а у тих з технічним забезпеченням зовсім сутужно. Ні ночников, ні теплизору у нас немає. Тобто, в принципі, якщо противника ми його не бачимо, не слышимо, то, в принципі, туман, не видно нікого, не видно нічого. З цим була проблема завжди, і зараз вона стоїть як больна проблема. Тобто, це найголовніша проблема взагалі Збройних сил України. Ми нічого не бачимо, не слышимо, як сліпі котята. Тож хлопці мінують підступи, ставлять розтяжки та сигналки і прострілюють територію, спалюючи боєкомплект. Не найкращий вихід, але за відсутності нічних очей іншого немає. До речі, ситуація з зимовою формою тут також, м'яко кажучи, скрутна. На процентів 80 ніхто не отримав ні теплі штани, ні... А якщо отримали, їм дали літню, яка маленька, на них не налазить взагалі. Они не могут даже одеть ее толком. Зимнюю одежду мы толком не получили. Было только термобелье и все. Сумно чути цю справжню правду. І зло розбирає від пафосних брехень військового начальства. Кажемо хлопцям – до побачення. Дівчата-волонтери дають комусь м'яку іграшку – дитині, додому. І раптово ці мужні чоловіки самі перетворюються на дітей. Тож м'які подарунки отримують всі і радіють їм без міри. А ми рушаємо далі. Курахове, Красногорівка, Мар'їнка. Місце служби наших побратимів і посестер з легендарного батальйону «Київ-1». Ночуємо та зранку рушаємо в патруль. Дістаємось перед місць окупованого Донецька. Зблизька бачимо сумнозвісний терикон «Крокодил». Спостерігаємо метушню сепарів на блокпостах та біля дотів. Заїжджаємо у Мар'їнку і стаємо свідками затримання місцевих молодиків, які вирішують потицяти патрульним непристойні жести. Затримання жорстке. Перевірка мобільних телефонів, обшук, російські монети у гаманцях. Певно, на якесь сепарське щастя. Далі зупиняємось біля напівзруйнованої п'ятиповерхівки. Півроку тому в її дах влучила терористична міна. Загинули люди. Там погибли мій друг Льоня Красовський, Тетяна Красовська, потім друга там, сім'я, другої квартири двоє. І, коротше, їх понаходилися недавно, понаходили, було перед захороненням, всіх поховали.
Та попри це чоловікові політика байдужа. ДНР не хвалить, але й не лає. Каже, що живе в Україні, але ненароком прикро обмовляється. Я тут живу. Приписаний тут, я в Мар'їнці. Мені, я пенсіонер, мені вже не, яка власть, мені все рівно. Мені, щоб був мир, щоб я прийшов з внуком, мог піти погуляти в ту, в любу сторону. І не переживати, і повеси його, повеси куди-небудь. Ми хочемо миру. Отакої. Пенсія українська, а яка буде влада, все рівно. Згодом зустрічаємо жіночку. Теж говорить українською, хоча і з донбаським акцентом. Скаржиться на життя. Холодно, вон, всі вікна забиті. Світ один є, але отоплення, то світом вже дорого. Та й взагалі дорого, та й взагалі тяжело. І взагалі стріляють до сих пор. Говорить пані Валентина обережно і стає зрозуміло, жінка дуже боїться. Боїться сказати зайве слово. Втім, дізнавшись, що ми з Миколаєва, трохи заспокоюється. Тут взагалі страшно балакати, так що скажеш не те, що треба. А ви откуда? Із Миколаєва, город Миколаїв на югі України. Дійсно, теж українці. Ну нічого, слава Богу, що вас не бомблять. Від таких слів ми ціпеніємо і люто хочеться, щоб ця тиха фраза громом прогриміла у нашому місті. Щоб миколаївці нарешті зрозуміли, слава Богу, що нас не бомблять. Зрозуміли і зробили висновки. І почали думати про майбутнє, а не марити кривавим минулим. Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова, крапки над «і».